Місто-музей – столиця українського повітроплавання та одне із семи чудес України. Усе це про Кам'янець-Подільський. Тут залишили свій слід багато етнокультур – литовці, німці, поляки і турки. До речі, їх панування позначилось на культових спорудах, а ще саме вони завезли до Кам'янця каву. 600 років місто було адміністративним центром Поділля, а впродовж 1919-20 років саме тут була столиця Української Народної Республіки. Окраса міста – Кам'янець-Подільська фортеця, одна із найнеприступніших у Європі. Оточена каньйоном річки Смотрич, вона за 6 сотень років була завойована лише двічі. Перші фортифікаційні споруди були побудовані всередині 13 століття, неодноразово перебудовувалось, і от найбільш масштабна розбудова Кам'янець-Подільського замку припала на початок 16 століття. Те, як виглядав замок до 16 століття, набагато менше башт. Ми можемо бачити, що кам'яних мурів нема. До речі, саме тут, на валах довкола фортеці, щороку відбувається фестиваль повітроплавання, який традиційно збирає у Кам'янці-Подільському українських та закордонних майстрів керування тепловими аеростатами. Цікавий факт – кожна з веж має своє ім'я. Є тут Кармелюкова, Шляхтецька та Папська. Гроші на всі ці масштабне будівництво на початку 16 століття дав папа римський Юлій ІІ. Історична реконструкція вдихнула в споруду нове життя. За останні кілька років фортеця перетворилась з музейного комплексу на осередок традиційних українських ремесел. В рамках проєкту «Жива фортеця» приватний підприємець Олег зробив реконструкцію похідної печі армії 17 століття. І в таких схожих печах готувалися різноманітні страви. Ще у Кам'янці-Подільському можна побачити усі замки України одночасно. У музеї мініатюр просто неба. Тут і Хотинська фортеця, і Золота підкова Львівщини, Золочівський, Олеський та Підгорецький замки, і палац Шернбурнів, що на Закарпатті, ну і, звісно ж, копія Кам'янець-Подільської фортеці, прямісінько навпроти її оригіналу. Кам'янець-Подільський – місто, що вміє дивувати та закохувати в себе. Приїздіть і переконайтесь самі!